Представники УПЦ МП, попри вимогу залишити святиню 29 березня, станом на ранок 30 березня все ж залишалися в лаврі і навіть провели богослужіння в одному з храмів. Комісія Міністерства культури, яка мала проводити інвентаризацію майна Києво-Печерського заповідника, не пустили до лаври прихожани УПЦ МП. Їх підбурював це робити сам намісник лаври Павло. Він також пригрозив журналістам побити їх палицею. Я зараз візьму палкою і поб'ю всім ваші фотоапарати. Наразі комісія Міністерства культури планує звертатися до правоохоронних органів через перешкоджання її роботі. За словами представниці Мінкульту, загалом комісія на території лаври має працювати 3 місяці. Вони мають провести інвентаризацію 79 об'єктів, які були передані монастирю у безоплатне користування у 2013 році. Їх мають перевірити і скласти акти прийому-передачі.